Спорт, що гартує характер, силу волі та справжню мужність. В Івано-Франківську відбувся турнір з таеквондо, присвячений пам'яті Ярослава Чомка, медика, який з початком військових дій на Донбасі вирушив добровольцем у зону АТО. 7 років тому він загинув від куль ворожого снайпера, рятуючи життя побратимів. Я виховував завжди, що він допомагав, коли бачив, що ще в школі навчився, завжди. Хто був трошки слабший, він старався підтримати. Він займався спортом і підтримати, щоб відчувати, що він теж зможе себе захистити і бути потрібним і друзям, щоб не бути слабаком. Це саме основне, тому що навіть таеквондо – це не тільки діти вчаться спорту, від спорту, щоб себе захищати. Вони повинні навчитися захищати батьків. 80 юних спортсменів змагалися у 4 розділах – таеквондо, спарингу, формальних вправах, силовому тесті та спецтехніці. Серед тих, хто вийшов на татамі, і діти українських захисників. Максим Пантелюк разом із родиною приїхав до Франківська із Донецька ще кілька років тому. Розповідає, пишається татом, який сьогодні боронить країну від окупантів. Мама розказувала, нічого, вона казала, де тато зараз є, в якому місті. Я пишаюся своїм татом, тому що він захищає Україну і захищає всіх. Ці змагання, розповідають організатори, мали провести ще у лютому, але через повномасштабне вторгнення турнір довелося відтермінувати. Між тим, нині вже планують нові спортивні заходи, присвячені пам'яті загиблих українських героїв. Можливо, діти ще десь підсвідомо не усвідомлюють, але вони, звичайно, розуміють, що це турнір. Не просто так турнір дитячий, вони прийшли, позмагалися. Тобто турнір присвячений пам'яті якійсь людині. Ідея основна полягає в тому, щоб згадати всіх героїв. Звичайно, це дуже тяжко, але ми до цього прагнемо. І таку практику ми будемо старатися поширювати не тільки на єдиноборство, а на всі види спорту. Ми знаємо, що зараз це відбувається у футболі, тобто є матчі пам'яті. І ми будемо проводити такі турніри далі в плані інших видів спорту. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.